Про пакт Байдена-Путіна чи Бернса-Наришкіна в питанні Україно-Московської війни. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube-канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати, частково проаналізувати статтю, яка вийшла на Newsweek. Вийшла вона 21 липня 2023 року. Мова йде в цій статті, на яку я дам посилання, мова йде про роль ЦРУ в питанні московсько-української війни. Проте все насправді набагато глибше, тому що чіпляється не тільки питання ЦРУ, а чіпляється в цілому питання геополітичних закулісних домовленостей, причому закулісних домовленостей, які безпосередньо стосуються України, нашої долі, зрештою, в деяких сенсах навіть того, як можливо нами, в силу розрахунків певних аналітиків, цинічно пожертвували в свій час. Власне, ви знаєте про деякі речі, про наявність певних домовленостей між Байденом і тими, хто стоїть за спиною Байдена, і Путіном, про це, в принципі, не здогадувався, не висловлював своїх припущень, ну, напевно, тільки лінивий, починаючи з моменту повномасштабного вторгнення. І мова тут про дуже багато що, і про реакцію на перші години вторгнення, про те, як подіяли. Найбільш яскравий, наприклад, для мене епізод – це те, як почала діяти Велика Британія з перших годин. Як перший тиждень фактично нічого не робила адміністрація Байдена. В них був розрахунок, вони там запропонували Зеленському, там, умовно кажучи, стати президентом в екзилі, ще щось. Хоча це все насправді так, вилами по воді писано, як каже українська народна мудрість. Але їхні дії показували на те, що в глобалістів, які знаходяться за спиною Байдена і в Путіна, є певний договорняк. Цей договорняк між ними насправді буває дуже-дуже часто. І в деяких речах, які нібито непомітні на перший погляд, я, власне, регулярно це насправді в своїх відео на каналі розповідаю, але зараз ми говоримо про найбільш болюче питання для українців і в цілому про питання того, чи українці виживуть. Тому що зараз вирішується питання виживання, збереження українського народу як такого. Я зроблю кілька цитат із цієї статті. А, власне, рекомендую всім, хто буде дивитися відео, особисто її прочитати, ставитись до всієї інформації потрібно максимально критично, тому що, знову ж таки, ляльководи, сценаристи різних геополітичних центрів стараються подавати інформацію завжди так, як вигідно тим геополітичним центрам. Проте, принаймні, значна частина того, що написано в статті із посиланням на джерела саме в ЦРУ Сполучених Штатів Америки, ну, воно вписується в той сценарій, в ті реальні речі, які відбувалися в рамках повномасштабної Україно-Московської війни. А тепер, власне, фрагмент. Як колишній посол у Росії, Бернс мав особливий вплив на Україну. ЦРУ спостерігало за нарощуванням потужності Московії, і в листопаді 21-го року, за 3 місяці до вторгнення, Байден відправив Бернса до Москви, щоб попередити Кремль про наслідки будь-якої атаки. Тут варто відзначити, що Бернс, як колишній дипломат, ставши головою ЦРУ, будучи призначеним Байденом, він для Байдена виконує роль такого позаурядового зв'язку з усіма світовими лідерами, насправді. Це те, що не йде по офіційній лінії МЗС, а це людина, якій Байден довіряє дуже-дуже сильно. І так, хоча президент Московії зневажливо поставився до емісара Байдена, залишившись у його, не приїхавши фактично до нього на зустріч, а Путін залишився в своєму притулку в Сочі, в той час, як Бернс приїхав до Москви, але вони поговорили через кремлівський захищений телефон. І далі, мова йде про цитату іншого високопоставленого співробітника розвідки. За іронією долі, зустріч була дуже успішною. Незважаючи на те, що Московія вторглась, дві країни змогли прийняти перевірені та справжні правила дорожнього руху. Адміністрація Байдена пообіцяла, що США не воюватимуть напряму та не домагатимуться зміни режиму. Московія обмежить свій напад на Україну та діятиме відповідно до негласних, але добре зрозумілих інструкцій щодо таємних операцій.
Існують таємні правила дорожнього руху, каже високопоставлений чиновник оборонної розвідки. Навіть якщо вони не кодифіковані на папері, особливо коли людина не бере участі у війні на знищення. Це включає в себе перебування в рамках повсякденних кордонів шпигунства, не перетинаються певні червоні лінії, так звані, про які нам кажуть, не нападають на керівництво або дипломатів один одного. Загалом росіяни поважали ці червоні лінії, навіть якщо ці лінії невидимі. От такий достатньо цікавий насправді фрагмент. І цей фрагмент інтерв'ю, не інтерв'ю, а статті на Newsweek, це всього лише фрагмент, але фрагмент дуже-дуже важливий. Я не просто так акцентую увагу. Наявність отих якихось домовленостей, вона насправді видна неозброєним оком. Причому поламати ці домовленості Україна могла б, якби почала щось вимагати відповідно до Будапештського меморандуму, але все керівництво України, і Турчин у свій час, і Порошенко, і в першу чергу Зеленський, має настільки багато гріхів різних, що воно просто не може цього вимагати. Тому що якщо якийсь керівник почне вимагати, то зразу вспливе вся інформація, весь компромат на нього, всі офшорні рахунки і так далі. І фактично його відправлять в тюрму. І йому ставлять варіанти. Або ти робиш так, як ми тобі кажемо, або ми тебе просто знищимо. І ти розумієш нашу потугу і знаєш, що ми можемо це зробити. І тому всі на це погоджуються, і ми в результаті отримуємо такий сценарій. І, власне, от в цьому місці якраз я виписав певні пояснення. Україні дають так мало зброї, Московії надали таку свого роду ліцензію на безкарне і комфортне нищення українців, житла, засобів виробництва і так далі. І це та домовленість, яка діє до цього часу. Аналітики, американські аналітики, всі аналітики, насправді, за винятком британських, вони були впевнені, що Україна впаде. Аналітики і ЦРУ, і ФСБ були впевнені, що Бліцкриг вдасться. Він провалився. Проте, попри те, що не вдалося зайняти Україну за 3 дні в ході повномасштабної війни, ну хай не всю Україну, але Київ, Печерські пагорби Путіну дуже були потрібні, тому що в рамках його ідеології московського міра їм потрібна наша спадщина історична, культурна, цивілізаційна. А ця спадщина, тобто це спадок Русі, для цього потрібні Печерські пагорби, тому що Русь була одна і центр її був в Києві. Але не вдалося. Українці поламали ці всі плани. Всупереч тому, до речі, як видання це саме стверджує, що всі розуміли, що влада свідомо не готується до війни. Також, до речі, цікавий момент. Знову ж таки, але, ну, якщо ми це все терпимо, ну, слів злості інколи не вистачає. Але повертаємось, власне, до теми самого, так би мовити, пакту. Усний він чи письмовий він. Знаєте, от пакт Молотова-Ріббентропа про розподіл Польщі між Німеччиною і Московією. Ну, Радянським Союзом, це такий різновид Московської імперії в той час, хоча, знову ж таки, її треба дуже сильно відрізняти від того, що було до 1917 року. Бо після революції ті виродки, які прийшли до влади на Москві і які досі там знаходяться при владі, ну, це, насправді, окрема тема, дуже суттєво відмінна від царизму. Але про пакт Молотова-Ріббентропа коли люди дізналися? Ну, очевидно ж, не в перші місяці і не в перші роки. Так от і тут 1,5 роки пройшло, і зараз видання Newsweek з посиланням на свої джерела, високопоставлені чиновники в розвідувальних службах Сполучених Штатів Америки, дали саме таке свідчення. Ця угода діє досі. Так стверджує Newsweek, і так виглядає, судячи з тих всіх новин, з того, як нас колективно заганяють до якогось мирного договорняка, з того, як видання Washington Post написало, що Бернс з таємним візитом був в Києві, і Зеленський Бернсу пообіцяв, що до кінця року перемовини почнуться. В той час, як нам, на публіку, на лохоелекторат працюючи, Зеленський каже, ні, поки Крим не звільнимо, ніяких перемовин і так далі. В той же час, знову ж таки, він вже в кінці лютого і в березні 2022 року вже готовий був домовлятися. Вже хламідія, перепрошую, Арахамія в Стамбулі там щось підписував, оголошував пункти там і так далі.
ці всі речі, які реально відбуваються, вони вписуються саме в той сценарій статті на Newsweek. Тому рекомендую вам її прочитати, попри великий обсяг. Але сприймайте всю інформацію критично, обов'язково критично, тому що, знову ж таки, ми не знаємо, хто кінцевий бенефіціар, на чиє замовлення, власне, відбувся такий злив інформації, а я думаю, що це відбувся саме злив інформації. Ну і який висновок? А який тут можна зробити висновок? Наша головна біда в тому, що ми, як український народ, не є суб'єктом. Держава Україна за вивіскою українська, а насправді вона знаходиться в руках ворогів України. І ми є об'єктом, ми є ресурсом, ми є розмінною монетою в чужих договорниках. Як це змінити? Стати суб'єктом. А як можна стати суб'єктом? Тільки маючи структуровану, організовану, системну силу. Інших способів немає. Ніяких простих рецептів, ніяких там законів, реформочок судових, антикорупційних, там ще чогось. От зараз на виборах виберемо кращі морди. І так ходимо раз 5 років, вибираємо морди, а стає все гірше і гірше. І зараз вже в нас виривають і землю, і надра, і еліту нації, і цвіт нації вбивають. Ми мусимо організовуватися. Структурно-організаційний рівень війни – це такий самий рівень війни, як фізичний. Він передує фізичному. Наша поразка на вищих рівнях війни, на світоглядному, на історичному, на інформаційному, на організаційному, вони насправді зробили можливою фізичну війну. Це реальне фізичне знищення українців. І ми це маємо усвідомлювати. Нас привели до цієї ситуації, робили це цинічно, добре продумано і добре сплановано. І розірвати це замкнене коло, поки не з'явиться український суб'єкт, якась українська сила, ну, до того часу, насправді, це буде неможливим. Над її створенням треба працювати власноручно. Не чекати, що з'явиться месія, там, група осіб, там, чи ще хтось. Ми на межі знищення. І врятувати себе можемо тільки ми самі. І ніхто, крім нас самих, не зацікавлений тому, щоб рятувати українців. Я хочу, щоб ви дуже серйозно поставились до цих слів. Дуже серйозно. Право працює тільки там, де є сила. Створити цю українську силу можуть тільки самі українці. Причому кожен, насправді, незалежно від свого статусу, від свого віку, від свого майнового рівня, це має бути сумарна, от створення цієї сили, це має бути сумарна результуюча українських патріотів. І своїми руками працювати, і своїм посильним фінансовим внеском. Прошу вас про зворотній зв'язок. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписатись на канал, запросити друзів зробити те саме. Дякую всім за інформаційну підтримку, за фінансову підтримку. Дякую і до наступних зустрічей.